невеличкий анонс, що на вас чекає в цьому відео. Столиця Таїланду Бангкок. Туристичні місця і геть безлюдні. Купання під найвищим водоспадом Таїланду. Печерні ріки, море, пляжі з листівок, де, до речі, знімався фільм з Ді Капріо. Ну і, звісно, особисті враження від нашої 1,5-місячної подорожі Таїландом від півночі до півдня. Тож не перемикайтесь і погнали! Таїланд – це королівство в Південно-Східній Азії. А яке ж королівство без короля? Цікавий персонаж, до речі. Також це єдина країна цієї частини світу, яка ніколи не була колонією європейців. Столиця Таїланду – Бангкок, але повна назва міста тайською мовою звучить так. Крунтхе Маханакхон, Амон Раттанакосі, Махінтара Ютхая, Махаділок Хоп, Напаратрачатхані Бурірум, Удомратчанівет Маха Сатан, Амон Піма Наватан Сатіт, Сакатхатія від Санукам просіт. Я поражаюсь просто. Я не жартую, це повна церемоніальна назва, що складається із 168 літер. До речі, найдовша географічна назва в світі. Ще є коротка розмовна форма – Крунтхеп, але то для слабаків. Найпопулярніші серед туристів локації в Бангкоці – це Королівський палац, Білий храм Ват Арун та 46-метровий лежачий Будда в Ват Пхо, один із найбільших Будд в Таїланді, до речі. Але я б радив вам розширити цей список до ще двох цікавих локацій. Перша – це парк Лумпіні. Парк та й парк, скажете ви, в чому прикол? А прикол у варанах. Ви тільки подивіться на ці гігантські ящерки. Це прям раджу. Ще одне місце – нічний базар Радчада. Наче звичайний собі азійський базар, але якщо трохи походити, пошукати, пошерстіти, ми знайдемо... Так, Таїланд – це одна з тих країн, де можна попоїсти всіляких різних жучків, коників-стрибунців, цвіркунів та інших комах, які зазвичай досмажуються до хрустких кондицій. До речі, тарганів, попри наше стереотипне уявлення, в меню немає. А ось диви який. Твоя опариша. Жирний упітаний опариш. Ригати не хочеться? У нього всередині якась рідина була. Це какашки. Ні, ну непогано, як чіпсики. Бридкенькі трохи. Коротше, раз в житті треба спробувати все, як то кажуть. Коники-стрибунці на смак реально як чіпси. Єдиний недолік, що лапки між зубами застрягають. Не сказав би, що ці делікатеси можна зустріти дуже часто серед вуличної їжі. За 1,5 місяці я зустрічав такі точки буквально декілька разів. Проте вулична їжа тут розвинена до неймовірного рівня. Смажать, варять, парять все. Курячі крильця, мітболи, восьминоги, риба, супчики. І місцеві це смакують постійно, як і туристи. Що ж, Бангкок, на відміну від Нью-Делі в Індії, по прильоту складає приємне враження на туриста. На вулицях більш-менш чисто, немає вуличних корів і свиней, хороші дороги і достатньо добре розвинений транспорт. По місту можна пересуватись на автобусах. Санхтео – це такі пікапи-маршрутки, на тук-туках, таксі, мототаксі, метро, електричках. Раджу також розглянути пересування на човнах. Це зовсім не атракція для туристів, а супершвидкісний спосіб пересування каналами міста.
А бонусом в комплекті йдуть освіжаючі бризки в спекотний тайський день. Вартість цього задоволення 10-20 бат, приблизно $50. Це верфь. Ого, скільки там людей у Томпсон. Встроєний парус тут стоїть. Це Щось морський в нього лайнер. око направо похилилось. Лайнер. Найдорожчий вид транспорту, не враховуючи таксі, це метро. Швидко, сучасно, зручно, особливо якщо їхати в аеропорт. Обійдеться це задоволення приблизно в $1,5. Але мені цікавіше було покататись як простолюдин. Зі звичайними тайцями на електричці, ще й в 10 разів дешевше. Цей потяг їздить раз в декілька годин, тому якщо кінцевий пункт призначення аеропорт, не раджу. З автобусами теж можуть бути нюанси. Історію, як ми ледь не запізнились на літак, розкажу за мить, а зараз про самі автобуси. Насправді дуже зручний вид транспорту для туриста, оскільки є багато маршрутів біля визначних місць. Ціна квитка залежить від його люксовості. З кондиціонером ціна доходить до 20 бат 60 центів, а просто з відкритими вікнами 10 бат 30 центів. Але з автобусом був один нюанс, коли ми їхали в аеропорт на внутрішній переліт. Google карти нам обіцяли, що доїдемо за 1,5 години. Ми довірились і вийшли трохи з запасом, за 4 години до вильоту. Сіли собі в бус за 19 бат з кондиціонером та й почовгали. Але за 9 кілометрів до аеропорта почався просто дикий корок. За 40 хвилин проїхали всього 500 метрів. Врятувало нас тільки мототаксі, 180 бат з людини, і ми без шоломів з нашим багажем за спиною розсікали крізь повзучі машини. Встигли. Летимо на північ в місто Чангмай в пошуках пригод і гарних природних місць. Чангмай – це така собі північна столиця Таю. Хтось прилітає сюди на пару днів погуляти по історичному центру і відвідати ще пару-трійку ватів буддийських храмів. Хтось вирушає в трекінги навкруги. Хтось робить вилазки в інші містечка півночі, а хтось орендує байки для більш ретельного дослідження цього регіону. Like this. Yeah. Or some Honda Rebel. Yeah. Two. О-о. Or two or 1,000 baht a day. 1,000. For which one? For that? For one day. Yeah. And 800 baht one day. 800 baht. 250 cc retail. 300 cc. 250 кубиків. And how much is on one day? 800 baht. 800 baht for one person, yeah? Там сказали 600, да? Да. If this 600 baht, 700 baht. because in another place 600 baht for this bike. 700 baht. That's fine. В результаті взяли байки Yamaha MT3 в іншому місці за 600 бат в день. Якщо будете шукати собі, раджу йти подалі від центральних вулиць, а краще взагалі подивитись рентали на окраїнах міста. Це твій? 6226 мій. Да. Значить оце. Фіксуємо пошкодження, оплачуємо оренду
Залишаємо завдаток. Можна паспорт, що я б не рекомендував робити. Можна кеш і вйо. Цепку дав змазку. Дав смазку. Рушаємо в дорогу. Довгу дорогу на МТшках. Вже 3 кілометри проїхали. 3 кілометри на МТшках проїхати, без єдиної поломки. Проїхали на цих красенях ми приблизно 2800 кілометрів. Для таких довгих подорожей не ідеальні мотоцикли, та й дубці нам про це періодично нагадували. Але дорога кличе. Тому співвідношення ціни, якості і отриманих вражень вийшло просто ідеальним. Позаду красота, ребята. От просто не видно ніхіра. А позаду красота, ребята. А просто не видно ніфіга. А попереду найвища точка Таїланду. Найвища гора Таїланду, Дой Інтанон, не особливо вразила, тому що є занадто легко доступною. Асфальтована дорога аж до вершини. А де ж романтика підйому ніжками? Там знаходиться обсерваторія, а власне найвища точка – це ось така дощечка в густому лісі. Так, ліс гарний, і заради справедливості треба зазначити, що в цьому національному парку є мальовничі водоспади і стежки, але кількість людей змусила тікати нас звідти пошвидше. Дороги в Таїланді виявились дуже хорошої якості. Ми були б не ми, якщо не знайшли б місця без асфальту. Але навіть там, де ми не очікували, будувалась пристойна така собі бетонка. Що цікаво, виглядало це все, начебто дорога повністю зроблена хендмейд, без участі техніки. В Таїланді настільки багато крутих місць, що знайти цікаві локації взагалі без людей виявилось абсолютно можливою місією. Не густо тут людей. Наприклад, водоспад Mae Surin. Знаходиться далеченько від Чіангмая, приблизно за 20 кілометрів від кордону з Бірмою. Нема жодної людини. Як так? Єдине місце в Таїланді, де немає жодної людини. Шик. Написано не перелазить. Don't clip. І що ми зробимо в такому разі? Звісно, ми переліземо. Тільки головне яйця тут не залишить на цьому частоколі. Mae Surin зачаровує своєю висотою та самотністю, але справжнє відчуття грандіозності приходить, коли опиняєшся перед Thi Lo Su, найвищим водоспадом Таїланду. Але про все по порядку. Доїхати до Thi Lo Su – це той ще квест. Знаходиться він приблизно посередині між Бангкоком і Чіангмаєм. Що туди 600 км, що туди. І по часу навігатор рахує це як 12 годин їзди. А їхати всі 16. Не автобан, як ви зрозуміли, і без ночівлі на місці не обійтись. 7 ранку. В Києві зараз 2 ночі. Ми ночували от в такій місцині мальовничій. Йде дощ, мерзость якась. Далі треба стрибнути в Сангтео і крізь густий ліс доїхати до місця призначення. Це те, що я обожнюю. Віддаленість від основних туристичних маршрутів робить це місце просто ще більш неймовірним. Дивіться, яка природа. Скали. Тут вже починається порога водопаду. Потім ще трішки пройти з чарівними тайськими джунглями і вуаля! Найвищий водоспад Таїланду Thi Lo Su. Це багатокаскадний водоспад, і його загальна висота досягає 250 метрів,
а ширина майже пів кілометра, уявіть собі. І якщо на загальному плані він може здатись не таким грандіозним, то вживу навпаки, гігантська стіна води, що спадає каскадами, створює справжню природну симфонію. Особливо це відчувається, якщо піднятись до окремих каскадів. І якщо хтось раптом тільки що подумав «та, не вражає», то як вам такий експірієнс? Ми вирішили скупнутись в басейні одного з каскадів водоспаду. І що сказати? Це однозначно входить в топ пригод всього мого життя. Дуже важко стояти. Ті, хто зі мною подорожував, нарешті зможуть зрозуміти, звідки в мене взялась пристрасть до водоспадів. Потужність води просто божевільна. Стихія природи відчувається в кожній краплі води, яка, падаючи з висоти, набирає швидкість і, відповідно, кінетичну енергію, яку ми вирішили виміряти власними макітрами. Це печера, так? Ці емоції не зрівняються з відвідуванням музеїв, безкінечними прогулянками міста. Енергія природи – ось що наповнює мою душу. Це прям раджу. Проте такі пригоди повністю висмоктують всі фізичні сили, які треба було якось поповнити. Після такої дози адреналіну давайте поговоримо про дещо більш спокійне – про буддийські храми. Таїланд – це країна, де буддизм глибоко вкорінений в повсякденному житті. Тут понад 40 тисяч храмів, і кожен із них має свою унікальну історію та архітектуру. Деякі храми приховані серед гір і джунглів, інші стоять посеред мегаполісів. Одні з найвідоміших – це Wat Arun в Бангкоку, про який я згадував на початку відео і який символізує світанок. Та Wat Rong Khun, або Білий храм, що виглядає ніби з іншого світу. Він розташований в місті Чіанграй за 200 км на північ від Чіангмая. Дуже цікаве місце, але, як на мене, аж занадто туристичне. Золоті пагоди, гігантські статуї Будди, розписані стіни – усе це в теорії мало б створювати особливу атмосферу спокою та гармонії. Це все золото блищить. Слиток. Це єдиний великий слиток. Золотий. Це навіть не позолота. Сюди, я тобі покажу золото. Тобто трохи відпало кусок. І ось все. Золото. Це біле золото просто. Для місцевих це не просто архітектурні пам'ятки, а святі місця для молитви та медитації. Але особисто я відчував цей славнозвісний спокій, гармонію та медитативний стан лише в храмах, що далеко від туристичних маршрутів. Дорога на мото – це теж свого роду медитативний стан. Стан спокою. Час, коли ти можеш побути наодинці з собою, переварити те, що ти вже побачив, і морально підготуватись до наступного місця, від якого буде переводити подих. Але перед цим треба й коней підгодувати. Одного разу в горах нам зустрілась ось така будка-заправка. Окно монети, мабуть. Угу. Сейчас попробуем.
45. Да? Це ж 191. Да, да. Попробуємо. สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวใจน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว Just a logic. Приїхали туземці, вложили автомат. Нам не дав бензин, ми його спалили. Зараз спичку тоді кинемо і все. Ну а я взагалі без бензину залишаюсь. І що мені робити? Хер його знає. Ціна пального в Таїланді трохи більше $1, але це ще сильно залежить від самої заправки. В будці за літр було приблизно $1,5. У тебе яка ціна? 29,1? А там 36,21. Це, наверно, пульс. На традиційних заправках ціна нижча. Ну і щоб закрити тему заправок, ось приклад хорошої заправки з гарним сервісом і приємним персоналом. Фуль. Заходимо в печеру. Дуже велику. Сніданок уже ждуть людей. Коробці нормальні так. Вон одна жовта є. Ага, кої. Наступне місце, від якого просто зносить дах, це печера Тхам-Лот. Уявіть собі, величезна вапнякова печера, крізь яку протікає підземна річка. Довжина цього природного дива понад 1,5 кілометра, а всередині гігантські сталактити, сталагміти та цілі зали, що нагадують сцени з пригодницьких фільмів. Але найцікавіше – це подорож на бамбуковому плоті, Випливаємо з печери, може трошки буде видно. який повільно пливе темними водами, освітлюваний лише ліхтарями гідів. Враження просто нереальні. До того ж, печера має археологічне значення. Тут знайшли останки давніх людей та старовинні дерев'яні труни, яким понад 1000 років. Звучить загадково, повірте, на власні очі це виглядає ще крутіше. Це прям раджу. Водоспад і ця печера, напевно, найбільш вражаючі місця, які ми бачили на півночі Таїланду. Хоча були інші цікаві місця. Менші водоспади, менші печери. Одна з цікавих локацій – це точка, де сходяться кордони 3 країн. Ходять тут всякі людішки в Таїланді. Вон Бірму видно, казино там, гори. Це 3-я країна, Лаос. І 2 річечки сходяться в одному. Не те, щоб це щось грандіозне, але зачекінитись можна. Для любителів середньовіччя історії раджу відвідати Сукхотай. Коли в нас була Київська Русь, тут теж була країна, називалась Королівство Сукхотай. Команда тиранозаврів їде дивитися. Це перша столиця Сіамського королівства, заснована у 13 столітті. Колись тут зародилась унікальна тайська культура. Сукхотай занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. І це не просто руїни, це місце, де можна побачити, яким був Таїланд століття тому. Це баня якась. Мене ж особливо радували випадкові зупинки в цікавих локаціях. Ось, наприклад, тайські дітки співають в такому атмосферному живописному місці. Або коли зупинились, щоб насолодитись краєвидом.
А побачили ще й бананові дерева. It's amazing. Банани. Недоспівші. Бананосики. Стрім замотного бананосі, надіюсь. Хто не бачить. Одненького тільки. Це тоді вперше я побачив, як ростуть банани не у фільмах, а вживу. На цих Ямахах за 2 тижні ми проїхали 2800 кілометрів і повернулись в Чангмай за 1 день до закінчення оренди. Вирішили, що пригод нам було недостатньо, тому взяли на 1 день мотоцикли для бездоріжжя і потуркувати як справжні дядьки. У мене на каналі є окреме відео про цей день. Раджу подивитись. А зараз в 2 словах, як ми вляпались в халепу і як з неї вибирались. Отже, взяли ендуріки і поїхали шукати погану дорогу. Знайшли ми погану дорогу. Ну для цих мотиків ідеалочка. По цицьки канава. По падінням поки 1-1. Ні, ну не по цицьки, по пояс. Це жорстко поки. Але цікаво. 6 годин 40 кілометрів пише їх. Костя проклав маршрут по супербезлюдним місцям через джунглі, гори, хащі, ріки. І це не перебільшення. Коротше кажучи, давали ми цим мотикам жару, дай Боже. Не щадили ні себе, ні байки, аж поки... Я його тут поставляю і пішов. Покатушки вдались. Паспорта у неї все одно немає. Наверное, вночі кинув мотоцикл і підвез. 1 minute later. Почти поламався мотик. Не працює сцепління, ми хер знаде. В якомусь лісі. Удачі нам. До найближчого поселення по мапі 2-3 кілометри. Тож спочатку вирішили штовхати мотоцикл. Дуже швидко зрозуміли, що вдвох нам не справитись, тому підкоригували план. Костя поїхав шукати допомогу на робочому байку, а я залишився в джунглях. Фу, що вони роблять там? Фу, блін. Пару годин прийшлось мені погуляти, потинятись туди, сюди, побути наодинці, так би мовити. Через деякий час дочекався Кості і рятувального загону у вигляді 2 тайців в шльопанцях. Збирав гриби. Ні, мене мошки покусали. Давай краб. 2, 3. 2 чоловічі сили добре, а 4 значно краще, як казав Костін дід. От і штовхання пішло веселіше. Good? How does it name? Мако. Мако. Ти не казав, я не запомнив. Мако. Don't delicious. My Buddha My Buddha. Oh, my Buddha. and our car. Rescue. Це було круто.
Завантажили байк і втомлені, але щасливі поїхали до цивілізації. Цивілізацією виявилось ось таке поселення, і як з'ясувалось, що це зовсім не тайці. Village. Карен? Карен Village. Хуейюа? Справжнє село Карен, Village, Карен. Не те, що для туристів там де деруть по 500 бат. Самі влипли, але знайшли його. Заправка. Народ Карени проживає в гірських районах на півночі країни, ближче до кордону з М'янмою. Вибрались. Чуваки реально на позитиві. О, shop. It's your shop? It's all your. Yeah? Okay. Я тут уже знаю точки. Карени поділяються на кілька груп, але найбільш відомими є падунг або жінки-жирафи. Вони носять кільця на шиї, які з роками витягують її, створюючи ефект подовженої шиї. Це давня традиція, пов'язана з красою та захистом від злих духів. Багато поселень Каренів відкриті для відвідувачів, і це можливість побачити їхній спосіб життя. Але важливо розуміти, що багато таких сіл перетворилися на туристичні атракції. Ми не бачили жінок-жираф у цьому поселенні, проте побачили справжній нетуристичний побут. Да, взагалі, це тупо справжнє село. Це справжнє село, він каже Карен, це Каренів село. Тут поросята ще бігали, походу їх вже закрили. Little Piggy from Thai Karen. Hi. Оп. Пік. Ці люди мають унікальну культуру та непросту історію. Багато хто з них є біженцями з М'янми через конфлікти в рідних землях. Тому, відвідуючи такі поселення, важливо ставитись з повагою та розумінням. Був один, стало два. Запакували другий, бо потерялися ключі. Значить, в одного ми поламали сцеплення, на другому на робочому ми доїхали все-таки до села. Ну, він робочий, класний мотик. Але потім, коли ми знайшли джип і їхали в гори, я десь ключ. До робочого мотика. Там заблокований руль і нормальний мотик. Обично потерять ключі – це моя справа. It's very, very funny. Втомлені, але щасливі, ми успішно повернулись в Чіангмай. Дальчиських мотика. Цього потеряні ключі. Цього А це потеряно сцеплення або це коробка. просто не їздить. До вильоту на південь Таїланду в нас залишалось ще пару днів. І було одне містечко, де ми хотіли побувати. Порішали з мотиками, відправляємося в Пай. Yeah? Наш багаж поїде на криші. Пай – це маленьке містечко на півночі країни, заховане серед гір. Ідеальне місце для релаксу. Спокійне, атмосферне і, я б сказав, хіпстерське. Знову на мотиках, на мопедах. Тепер як хіпстери. Тут немає метушні великих міст. Замість цього вас чекають гамаки, веганські кафе, нічні ринки з крутими сувенірами та божевільні панорамні види. В околицях є термальні джерела, в які ми не поїхали. Ну, камон, тому що і так жарко, це ж Таїланд. Також є водоспади і каньйон. От по каньйону ми полазили. Файне місце, от тільки бажано брати взуття зручніше. А ми ж після всіх пригод приїхали в шльопанцях. Все чітко, да? Ще нам пощастило побачити місячне затемлення, але не було хорошої камери під рукою, щоб це гарно зафільмувати. Заїжджаємо в магазин. Будете на півночі Таїланду, їхати в Пай рекомендую однозначно. Ну а ми збираємо наплічники і нарешті вирушаємо до моря, на південь цієї дуже цікавої країни, де до нас приєднаються наші дівчата. Після повернення з Таю найпопулярнішим питанням, яке я чув, було цих
трансиків там багато? Відповідаю. За більш ніж місяць в Таїланді транссексуалів бачив тільки в місті Паттайя. І поїхали ми в це місце тільки тому, що на той час всі путівники прям радили туди їхати. Мені місто не сподобалось взагалі. Море в Таїланді є набагато крутіше, а всі транси працюють на різних секс-шоу на Walking-Street, де все заточене під туристів. До речі, якщо на півночі в Паї більшість туристів були англомовні, то в Паттайі дуже багато китайців та інших азіатів і, прости господи, росіян. Я особисто фанат природи, а не цього всього, тому їдемо шукати щось цікавіше. Після Паттайі ми розділились. Костя з Ірою поїхали на Ко Чанг, себто острів Чанг, а я з Любою в провінцію Крабі. Краєвиди в Крабі – це абсолютно щось нереальне. Чесно кажучи, важко передати словами свої враження, якщо ти не поет. Якщо десь і є рай, то це, напевно, його демо-версія. Неймовірні піщані пляжі, які омиваються тепленьким Андаманським морем, що в свою чергу є частиною Індійського океану. Вертикальні скелі, які хаотично виринають то з моря, то з суходолу на висоту 100 метрів і вище. І все це прикрашене чарівними джунглями. Те, що це не рай, видає кількість туристів, і багатенько з них росіян. Був би це рай, їх би сюди точно так багато не потрапило. Але і тут можна знайти практично безлюдні локації. Ми зупинились в містечку Аонанг і використовували своє бунгало на курячих ніжках як базу, звідки робили вилазки в різні гарні місця. Це, до речі, ми куштуємо славнозвісний дуріан, фрукт із страшенно гидким запахом цибулі, чеснику, кефіру і все це разом. Але, як кажуть люди, він дуже-дуже корисний, там багато вітамінок є. Отже, Любу вистачило на... А я зміг все-таки проковтнути цей шматочок. Якщо абстрагуватись від запаху, на смак він ніякий. Ну але ключове слово тут «якщо». Один з найвідоміших пляжів – Рейлі Біч. І хоч він знаходиться на материку, дістатись туди можна тільки човном. Тут немає доріг, немає машин, тільки неймовірні краєвиди і атмосфера абсолютного релаксу. Від Рейлі можна пройтись до інших сусідських пляжів, які всі разом ізольовані на цьому півострові високими вапняковими скелями. Тут є розваги на будь-який смак. Звісно, можна посмажитись на сонечку на пляжі. Можна взяти в оренду каяк і поплавати навколо цих дивовижних скель. Для кого тут точно рай, так це для скелелазів. Заліз на скелю, офігів від видону, спустився донизу і пішов на напівпустий пляжик після того, як основна маса людей на човниках попливли на ніч в Аонанг. Також варто завітати в печеру принцеси, Princess Cave, щоб все в житті точно встало на свої місця. Ну а ми вирішили побродити джунглями. Знову в шльопанцях, щоправда, але кого це зупинить? Продираючись крізь умовно облаштовані стежки, дістались ось такої лагуни на 360 градусів замкненої скелями. Лагуна з усіх сторін обмежена великими скелями. Якщо на Рейлі Біч човники плавають як маршрутки, то для того, щоб потрапити на острови, яких навколо просто безліч, треба або купити екскурсію, або орендувати індивідуальну човен і спланувати більш персоналізований маршрут. Так ми і зробили, скооперувавшись з групкою інших туристів. Плавати є куди. Наприклад, острови Пхі-Пхі і знаменитий пляж Майя-Бей, де знімався фільм з Ді Капріо, який так і називається – «Пляж».
ми відвідали пару-трійку інших островів – Кохонг, Колаоладінг, Копакбія. На Кохонг ви запливаєте в дивовижну бухточку – смарагдовою, прозорою, чистенькою водичкою крізь вузеньку-вузеньку протоку між височенними скелями. Це єдиний вхід і вихід з цієї бухти. На Копакбія можна релакснути на такому баунті пляжі, але бережіться риб, судячи по любеним крикам, вони можуть з'їсти людину. З такою кількістю риб біля берегу, з такою прозорою водичкою та з такими скелями під носом гріх не зайнятись снорклінгом і не дослідити трошки підводний світ. В такому релаксі і кайфушному стані головне не забути звідки і коли твій човник відпливає на материк. На цьому острові якимось чином опинився кіт. Лестився до нас, їжу не брав. А це ж острів, 200 метрів завдовжки, 50 завширшки. Прісної води тут немає. Як довго він тут бідолаха і як його мучить спрага, невідомо. Але ми його напоїли, і він собі пішов назад в джунглі. Якщо ж раптом вам набридне кожен день бачити ці райські пляжі, картинку можна змінити, поїхавши в якийсь із поряд розташованих національних парків, пройти міні-трекінг по джунглям, подивитись водоспади, покупатись в них. Мені, звісно, після Тілосу це виглядало трохи як купатись в тазіку, але не варто недооцінювати. Недалеко від Аонанга є буддийський мавпячий храм. Тут живе незліченна кількість мавп і можна трохи поспілкуватись з сородичами. А на зворотному шляху ми натрапили на слонів. Так, зараз, напевно, зоозахисники сядуть писати коменти, які ми несвідомі, які ми погані, але ми не втримались, підійшли до них і підгодували бананами. Все ж таки це не катання на слонах, тому не думаю, що моя карма дуже сильно постраждала. Але ж і здорова махіна, і це ще маленький. Таїланд мені сподобався. Це суміш азійського колориту з захопливими пейзажами, неймовірною природою та унікальною культурою. І хоча, мені здається, дослідили ми його достатньо ґрунтовно, ця країна продовжує вабити і залишає бажання повернутись ще раз. Монтуючи відео, я ловив себе на думці. Ніфіга собі, і це я тут був? Гігантські скелі, райські пляжі, потужні водоспади, величні печери. От би ще раз туди. Але у світі є багато інших цікавих місць.